дідя Кіра і мені 9 років. Всі узнали, що напевно буде війна. І на слідуючий день, о 5 ранку, я проснувся від якогось грохоту. Це були бомби. Нам було дуже чутно, тому що за дорогою у нас було Ірпінь, Буч, Гостомир. Ховалась я у ванні, тому що в нас не було підвалу. Ще малювали малюнки нашим ЗСУ і писали записки нашим ЗСУ. Марк 12 років. Я пам'ятаю, що я 23 лютого заснув спокійно, а 24-го мене підняли в 6 ранку і сказали, що війна. Я їхав до бабусі моєї на Волинь. По дорозі я бачив, як їхали танки наших героїв. Дідуся і бабусі, просто була така ситуація, вони були в окупації. І в нас не було з ними зв'язку, вони були дуже-дуже гарячі точці. Ми знаємо, як це погано. Весною в мене день народження. До мене прийшла моя бабуся. От з подарком, шариками гелевими. І щось, коробка була така велика і золота. І почала ця коробка, кришка коробки підніматися. Я така, господі, відкриваю, а там собака. Вибухи були у Миргороді за 20 кілометрів від нас. Тоді ми їхали з татом в бомбосховище. Потім були часто сирени і ми ховалися в підвал. Коли ми їхали до Львова, я бачив зруйновані будинки, зруйновані мости. Мені було сумно. Щоб всі були живі і здорові, щоб війна закінчилась.